Для мене академія – це є той самий поштовх, який мені подальше сприяв протягом всього мого життя. Я стала вчителем, вчителем історії, і я зараз спонукаю дітей до того, щоб вони розвивалися і шукали себе далі в світі, в своєму майбутньому, світлому і чудовому. Я б хотів би повернутися, знову хотів би бути студентом, знову би хотів би, щоб цей дзвінок мене закликав на пари або відпускав, я міг десь там іти гуляти. Ну, дуже подобається все мені окремо. Академія, як завжди, на високому рівні і працює, і все оновлюється. Завжди своя атмосфера, академічний дух. Тут все завжди присутнє. Так.